Сумчани, яких обслуговує котельня Північного промвузла, почнуть отримувати тепло в квартири з 28 жовтня. Про це повідомила тимчасово виконуюча обов'язки сумського міського голови Юлія Павлик. 20 жовтня у нас офіційно розпочався опалювальний сезон в місті Суми. Вже на даний момент 99% споживачів, які знаходяться на обслуговуванні ТЕЦ Суми, теплоенергозапущені. Тепло в будинках є, проблем жодних немає. Що стосується КПВВ, наразі всі договори були з ними укладені, газопостачання в них є. З завтрашнього дня вони починають подачу теплоносія до будинків. Сьогодні на сайті міської ради буде оприлюднено графік подачі, тому проблем немає. Ми дякуємо за зроблену роботу всім, хто приймав участь для того, щоб почався опалювальний сезон без проблем. Особлива подяка – це голові військової адміністрації Артюху Володимиру Миколайовичу, тому що саме завдяки його підтримці зараз у нас немає проблем у місті щодо опалення. В принципі, щодо тарифів, я відразу скажу, що працюють на тарифи минулого року. Зараз там ці питання опрацьовуються в департаменті, але поки що тариф залишається незмінним. Юлія Павлик прокоментувала ситуацію з вчорашніми обшуками у міській раді. Говорить, ситуація стандартна. Всі продовжують працювати в штатному режимі. Так, були обшуки в рамках кримінального провадження. Кримінальне провадження відкрите стосовно закупівлі зимового одягу для ДФТГ. Закупівля ця відбулася восени 2022 року, тобто провадження це не нове, а по ньому вже відбувалися певні дії. Щодо вчорашніх подій, наразі жодна особа не була затримана, жодна особа не отримала підозру. Це були стандартні дії для вилучення документів. Ми всебічно сприяємо, ми надали доступ до всіх документів, до всіх кабінетів, ніяких проблем не виникало, тому кожен робить свою роботу. Я хочу сказати про те, що було дуже багато дезінформації, так як багато людей не володіють реальною ситуацією. Насправді ситуація була стандартна. В рамках провадження проходили слідчі дії. Сумська міська рада у нас працює в стандартному, звичайному режимі, в межах і в спосіб, відповідно до закону. Ніякого збою, ніяких ситуацій зараз не відбувається.